У зоні бойових дій загинув 37-річний український військовий. Ще один боєць поранений. Стан його здоров'я медики оцінюють як тяжкий, повідомив речник Міноборони Дмитро Гуцуляк. Зранку бойовики обстріляли наші позиції з градів. З 5:50 ранку протягом 2 годин з боку окупованого села Саханка ворог застосував по українським захисникам населеного пункту Лебединське реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Російські окупанти випустили 40 реактивних снарядів. Також по захисникам Лебединського противник випустив 6 мін з мінометів калібру 82 мм, вів активні обстріли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Загалом на 18 годину зафіксовано 20 обстрілів позицій Збройних сил України. Зокрема, зі 122-мм артилерії та мінометів калібру 120 мм окупанти відкривали вогонь по захисниках Широкиного та Водяного на Донеччині. Із важкої артилерії гатили по українських опорних пунктах в районі Попасної на Луганщині. Про це повідомив речник штабу АТО Олег Сушинський.